Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні президент України Володимир Зеленський приїде до Тернополя, щоб представити нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Ігорю Сополю 45 років, родом з Хоросткового Гусятинського району. Він підприємець. За освітою інженер-механік, закінчив Тернопільський технічний університет. 13 років працював на Хоростківському цукровому заводі. Спочатку слюсарем, потім інженером. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним підрозділом підприємства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». Представлення голови відбудеться в приміщенні обласної державної адміністрації об 11:30, повідомив речник облдержадміністрації Василь Ясіновський. Ви зможете стежити за подією на нашій фейсбук-сторінці «ЮА Тернопіль». Там наші кореспонденти вестимуть пряму трансляцію. А також слухайте пряме включення з місця події о 12:10 на українському радіо «Тернопіль». Сюжет про це ви зможете переглянути у випуску новин на нашому каналі о 13:30. Також о 13:20 президент має відвідати ще не збудовану водну арену «Тернопіль», повідомив Василь Ясіновський. У Тернополі пройде піша хода центральними вулицями до Миколинецького кладовища та мітинг-реквієм і покладання квітів до могил січових стрільців. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, ці заходи організовують, щоб відзначити 101-ю річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочнеться хода о 14-й від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Сьогодні курсуватимуть додаткові автобусні рейси до міського кладовища в село Підгороднє. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, автобуси номер 1А, 11, 27 та 30 виконають усі рейси до кладовища відповідно до розкладів руху автобусів робочого дня. Додаткові рейси курсуватимуть для того, щоб тернополяни змогли відвідати могили рідних, каже Мар'яна Зварич. Тестові роботи 26 вчителів початкових класів з Тернопільщини відправлять до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ці вчителі склали перше незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Фахівці Центру якості освіти перевірятимуть роботи 2 тижні. Тестування відбулося в 26-й школі Тернополя, тривало 3 години, повідомив відповідальний за тестування Юрій Шайнюк. З організаторами та учасниками тестування поспілкувалася наша знімальна група. Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова пункту тестування Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у 2 кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Це одна із них – Марія Папірянська. Ми направляємо людей, перевіряємо їх паспорта і кажемо, на яке місце вони мають сідати. Це Любов Винничук. 5-й рік працює вчителем початкових класів у школі села Ворвулинці Заліщицького району. У нас є 3 з нашої школи і ми тільки єдині з нашого району. Більше ніхто участі не взяв у сертифікації. Хотіли спробувати свої можливості. Відповідальний за незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників в області Юрій Шайнюк каже, це тестування відбувається вперше. В цих тестах будуть завдання із педагогіки, із психології, із предмету початкової освіти, із методики викладання предмета. Після успішного проходження сертифікації вчитель отримує ще додатково 20% до посадового окладу, а крім того, термін дії сертифіката буде становити 3 роки. Із 28 зареєстрованих учасників на тестування прийшли 26. У кожну аудиторію не з'явилося по одному учителю, каже Юрій Шайнюк. 11-та година розпочалося незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Триватиме воно 180 хвилин.
Любов Винничук склала тест за 1,5 години, Ольга Мочула – за 3 години. Учителька Тернопільської 29-ї школи розповідає, чи були складними завдання. Я завдання виконала всі 100. Тести були набагато складніші, ніж у пробному тестуванні. Були охоплені галузі, такі як геометрія, біологія, географія, крім методик. Таке враження, що там не одна правильна відповідь може бути, а навіть декілька. Пакети з документами для тестування відповідальному за пункт тестування перенесли старші інструктори. Зараз ми проведемо процедуру опломбування, заклеювання контейнера для зворотнього відправлення в пункт перевірки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Учасники тестування зможуть дізнатися свої результати, зайшовши в персональний кабінет на сайті Державної служби якості освіти. Нагадаю, тестування – це пілотний проєкт Міністерства науки і молоді України. Положення про сертифікацію педагогічних працівників уряд затвердив 27 грудня 2018 року. Сьогодні з 9-ї розпочнуться фінальні ігри всеукраїнського турніру з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Про це розповів організатор змагань Остап Гевко. За його словами, ігри триватимуть приблизно до 12-ї. Після цього переможців нагородять. Кубки та медалі вручать дівчатам та хлопцям в індивідуальній сітці та за парні перемоги. Вік учасників – від 10 до 12 років, вони з 19 областей України. Цей турнір розпочався в понеділок, 28 жовтня. Тоді 74 учасники змагалися в індивідуальних іграх. 29 жовтня розпочались парні матчі, тоді учасників було 32. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.